Кожен удар у матчі прискорює удари серця. Коли ти всередині гри. Фавбет. У нас на черзі перша ліга Львівської області. Подейкують, що атмосфера у пісочній була така, що її було чутно аж далеко за навколишні села. Там обидві команди, Пісочна та Яворів, змалися за чемпіонство у першій лізі. Отож, смакуємо сюжетом Софії Козаренко. Поки Пісочна та Яворів розминалися, ось цей чоловік котив свого двоколісного прямісінько через центр стадіону, обираючи найкращу точку для огляду. А може й трішки ностальгував, як сам колись копав м'яча. Фани ж тим часом розігрівалися. Матч, бо надпринциповий. Я розмічаю футбольне поле, я допомагаю команді, скільки можу, своїми силами. Я її підтримую вже років 10. Болівальники зі стажем на гру йшли в доброму гуморі, адже Пісочна досі ще не пробивалася до фіналу першої ліги. Мені вже буде 90 років. От на травне. І цілий час болюваю, цілий час стадіон. І вже, от бачите, і нині прийшов. Гирилів зібрав. Тренер Гирилів, а були такі часи, що ми ще з його батьком футбол грали. Отож, ми починаємо наших шоу. А фанів Яворова після цього матчу точно можна зарахувати до когорти найгучніших та найтрайвовіших вболівальників обласного футболу. Це був лише початок. Ми тільки починаємо наш фан-рух в місті Яворові, славетному місті Яворові, з великою історією, яке мало два рази навіть магдебурзьке право. Ми тільки почали, то є наш десь 10-15 виїзд, але в такому складі тільки другий реально. Як ви бачите, разом з нами є маленькі вболівальники, можете навіть зазняти маленького, який там собі бачите. Це майбутні вихованці яворівського футболу, які також підтримують наш футбол. Під таку ліричну та мелодійну пісню гравці виходили на поле. Та, як виявилося, ця мелодія динаміці та настрою матчу не відповідала. Уже з перших хвилин команди кинулися в бій. І довго на перший гол чекати не змусили. Юрій Сень із правого флангу майстерно пробив у лівий верхній кут воріт. 1-0. А під час наступної атаки господарі мали ще одну нагоду забивати. Втім, воротар із завданням легко впорався. Яворівчани із таким становищем не погоджувалися. У своєму домашньому матчі вони поступилися Пісочній 0-1. Тож тепер на помилку не мали. Та хлопці кажуть, що ця поразка їх навпаки зарядила. Набагато зарядила, тому що завжди відігруватись важко є, але ми сьогодні змогли. І за 5 хвилин яворівчани рахунок зрівняли, відзначився Олег Мацелюх. Була подача з кутового, я вистрибнув і забив гол, звичайний гол з голови, черговий. Я думаю, що багато що повпливав, бо ми відігралися скоро. Часом 5. І я так би вернув гру пацанів. Команди продовжували шукати підступів до воріт суперників, але до результативності не доходило. Тим часом для Пісочної завдання ще ускладнилося. Адже лідер команди Ярослав Писько травмувався, тож Ігор Гирилів провів заміну. Руслан Олексюк так спішив виручити товариша, що аж футболку забув опустити. Підганяв вперед улюбленців і 12-й гравець. Скільки б фани голос не зривали, жодній з команд до перерви 100% моментів створити не вдалося. Тож відпочивати пішли із нічийним результатом 1-1. Команда суперника реалізувала все, що могла. І ми швидкий гол пропустили в другому таймі, десь воно поламало. Друге нас вибило, що наш лідер команди отримав травму Піско Ярослав, пізніше Сень Юрій. І десь воно сказалося. Тож у другому таймі напруга лише зросла. Вболівальники гостей про гол аж молилися. Дай нам Боже! І ці прохання були почуті. 51-ша хвилина, Ростислав Головатюк виводить Яворів вперед. Такому результату яворівські фани дуже раділи, адже прагнуть побачити свою команду в новому сезоні у прем'єр-лізі області. У нас якраз зараз будується новий стадіон, будуть нові трибуни. І думаю, я все ж таки надіюся, що на відкриття стадіону Яворів вже буде представлений в прем'єр-лізі, і ми зіграємо на новому стадіоні свою першу гру. А наразі я бажаю своїй команді тільки перемоги. Перемоги бажали і самі гравці.
гравці. Уже за 2 хвилини Іван Турба приносить 3-й гол яворівчанам. А наприкінці тайму Турба відзначається ще раз, роблячи рахунок для господарів, ну, точно недосяжним – 1-4. Радий, що поміг команді принести довжданну чемпіонство. Відтак Пісочна стає срібним призером першої ліги Львівщини. Якщо перед чемпіонатом нам сказали, що друге місце, напевно, ми б не були проти. Але так, як зважати, як склались обставини, вийшли в фінал, що й першу гру на виїзді перемогли, то враження жахливі, настрій поганий, але ми закономірно програли свою другу гру, хлопці. По всьому нас переважали в бажанні, в настрої, напевно, в моментах. Ну, то футбол, ну, нічого страшного немає, я не роблю з цього трагедії, тому що я і так вдячний хлопцям за такий результат, за такий сезон. Ми пройшли практично без поразок. А Яворів стає переможцем першолігового чемпіонату. У фанів радості було стільки, що готові були розцілувати всіх. Як бачимо сьогодні навіть по ігрі і по підсумках цілого цього сезону, напевно, ми заслуговуємо бути в прем'єр-лізі. Нам, напевно, потрібно ще зробити якийсь певний аналіз сезону і вже після того приймати якісь рішення, чи ми будемо в прем'єр-лізі, чи ні. Твоєї напруги вибиває всі пробки, коли ти всередині Фавбет.